У пік цвітіння амброзії – це липень-серпень. До Трускавця виїздить жителька Волновахи Оксана Ізмайлова. За словами жінки, комунальні служби міста не знищують цю карантинну рослину, хоча гроші на то з міського бюджету виділені. Ольга Дмитриченко розповість детальніше. Вот конкретно участок полностью заросший амброзией. Вот смотрите, вот она такой, имеет вид. Кто еще не знает? Вот это она цветет. У Оксани Ізмайлова алергія на амброзію. Жінка каже, в місті багато ділянок, де росте карантинна рослина. Реально дуже багато участків, які взагалі ні разу не обрабатувалися ніким, нічим. І там амброзія вже по грудь мені. Проходящий мимо ребенок, він просто вдихає, йому навіть підходити не треба. І це все знаходиться вокруг наших садиків, шкіл. Щороку Оксана з донькою в період цвітіння амброзії виїздить до Трускавця. В дитини також алергія на цю рослину. У неї отек носа. Ну, скажу так, що ми на препаратах, вона вже днів 10. Ну, до, скажімо так, позавчора вони ще діяли. Вчора просто у мене ребенок, вона во сні содрогається того, що їй нічим дихати. Для профілактики люди приміняють намного раніше, десь з июня, з июля, противоалергічні антигістамінні препарати. Закапують глаза і слизистую носа. Ну, в тяжких випадках, вплоть до приміняння гормональних препаратів. З профілактичною цілею в домашніх умовах, що влажну уборку порекомендуємо, часто зміна белья, стирка белья, купання, миття голови, тобто змивати з себе і з волос алерген. За словами начальника житлово-комунального господарства Волноваської військово-цивільної адміністрації Дмитра Кобзаря, в місті затвердили програму зі знищення карантинних рослин. З бюджету на то виділили 200 тисяч гривень. Наразі траву покосили на вулиці Донецькій, Народній, Полтавській, Лісній та Матросова, частково на Центральній. Бригади працюють 6 днів на тиждень. Працює 5-6 чоловік. Щоденно. Провести роботи одразу в цьому місті немає змоги. Взагалі проводиться робота з підприємцями міста. Тобто ми направляємо телефонограми, ми направляємо листи, щоб вони займалися своїми ділянками. Реагують не всі. Як розповів телефоном начальник відділу фітосанітарної безпеки Борис Щетина, контролювати знищення амброзії на сільськогосподарських ділянках району мають карантинні інспектори. Ввиду проведения операции сил ООС на территории Донецкой и Луганской областей, где проводится вот это, проверки запрещены. Суть работы инспектора, то бишь он поехать проверить и наказать, он не может. За словами Дмитра Кобзаря, щоб штрафувати місцевих жителів, які не знищують амброзію на своїй прибудинковій території, у Волноваській ВЦА планують створити адмінкомісію. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.